Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони не бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небі. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють своє обличчя, щоб показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Улюблені, першим символом Великого посту є попіл. Деякі його називають аж восьмим таїнством, бо в попільну середу багато людей приходить до храмів, до святинь, бо попіл дають. І дехто, хто приходить дуже рідко, то навіть не зауважує, що це має бути посипання голів попелом і навіть відкриває рота, коли сиплять попіл. Отже, попіл – це обряд, який дуже стародавній. Ще 600 років перед народженням Христа вибраний народ усвідомив собі, що втратив землю. Землю, яку дав йому Бог. Землю молоком і медом пливучу. Землю, про яку вони боролися з амалекитами, євуситами, хананійцями. І цю землю вони втратили. І знайшилися в вавилонській неволі. І відтоді є обряд посипання попелом. І це обряд, який найчастіше звершуємо відносно себе. Раз в житті, під час хрещення, священик нас намазує оливою хризми. Так само є помазання такою ж особливою оливою під час таїнства миропомазання, конфірмації. Часом, хто хворий, отримує таїнство єлеопомазання. Ми, священики, в часі уділення таїнства священства є так само помазані святим єлеєм. Але найчастіше церква нас помазує цим знаком попелу. Начебто хоче пригадати цілий великий піст. Ті слова, слова самого Бога з першої книги буття, Біблії. Пам'ятай, що ти порох, і в порох обернешся. Ці слова чує кожен, коли приступає до того, щоб бути посипаним попелом, назначеним попелом. Ці слова в один момент ми не почуємо,
коли на нашу домовину насиплять саме цей попіл, і священик скаже цю ж нашу правду, що через 10-20 років з нас залишиться така купа попелу. Коли я був малим, то в мене була така страшенна спокуса. Відомо, час Великого посту – це час, коли відчуваємо ці спокуси. Набагато більше, ніж в інший час. Тому що виходимо десь зі своїх ям, з укриття, до видимої боротьби з дьяволом, зі злим духом. Отже, в мене була така страшенна спокуса побачити, як горить сіно. Біля дому була велика копиця сіна. Безліч праці моїх батьків, бо це перший покос весною. Треба скосити все вручну, перевернути, висушити, на плечах занести чимало метрів. І другий покос, котрий є в першій половині літа, потім третій покос, велика копиця, котра мала слугувати, щоб прокормити кормильниць корів впродовж цілої зими. І не встояв в тій спокусі. Хотів побачити, як сіно горить. І підпалив. І в один момент ця величезна копиця стала такою купкою попелу. Звичайно, люди, пожарна машина, рятували, щоб не згоріло і дім, і все обистя. Але так буде з нашим життям. Ці наші звання, титули та праця, все то, що громадиш, про що стараєшся, в один момент, момент смерті, стане для тебе попелом. Саме тому це особливий знак Великого посту, коли церква тебе ним помазує, щоб сказати, ти попіл. Думаючий, але попіл. Багатий чи бідний, але попіл. Гордий чи покірний, але попіл. Попіл, який легко дуже можна перенести, здмухнути. Попіл, який не має ані кольору, ані нічого з нього не можна якось створити, бо воно дуже крухке. Все дуже розсипається в один момент. Кожен з нас є попіл. Але це не все. Бо саме над цим попелом похилився Бог за нас. Хотів віддати своє життя. Прийняв форму тіла. Бо до цього попелу додав несмертельну душу, яка в нас найбільшим скарбом. Саме душа, яка оживляє цей попіл. Бог носив цю душу в своєму серці, і в момент нашого зачаття поцілував її і вдихнув цей порох, в цей попіл. І так ми стали живучими. І за кожного з нас Бог віддає своє життя. Отже, час Великого посту і цей знак попелу, він має нам пригадувати про першість духовного над всім матеріальним, про турботу над нашою душею. Для того є багато зречень в часі Великого посту. І от ці церкви говорять, для чого постимо? Чому є ці зречення? Бо людина була вигнана з раю, бо об'їлася. Обжерлася плодом. І саме тому є зречення, щоб пам'ятати про той момент, бо людина в той момент забула, ким вона є. І першість дала тілесному, тілесному бажанні, тілесній похоті. А тіло має бути підпорядковане нашій душі. І саме
оці церкви, такі як Пахомій, вони страшенно пустові. Святий Пахомій додавав до хліба попелу, скільки муки, стільки попелу, щоб пригадати, ким ми є, є попелом. Святий Петро Алькантарій, то він їв їжу кожний четвертий день, бо перших три дні, в перший день він хотів мати справу Бога Отця, в другий він бажав, прагнув Бога Сина, в третій Бога Святого Духа. Святий Франциск Асіський, він не їв нічого 40 днів, а на 40-й взяв шматок хліба, щоб працювати над своєю покорою, щоб не закидали йому, що він постив так, як Ісус. І саме попіл нам пригадує, що це є особливий час, де маємо думати і прагнути, щоб ми більше уподібнились до Ісуса, щоб ми більше думали про духовне. Євангелія від святого Матея говорить нам саме ці слова. Вона говорить: «Уважайте на інших, звертайте увагу на інших. Коли даєте їм, щось хай ліва твоя рука не знає, що робить права. Отже, давай іншим, без задумування, без ніякого застановлення, очікування взамін. Отже, відношення до інших – це є заохочення нас, попелу, щоб ми якнайкраще пережили в цьому великому пості. Далі переглянути свої відношення до Бога, свій взаємозв'язок з Богом. Тому що говорить сьогоднішня Євангелія про молитву. Коли молитися, то мусите молитися постійно. І час Великого посту – це час, коли наше тіло має молитися. 40 днів молитися. Тобто через ці зречення. Людина молиться загалом перед їжею. Ті, що на їжу накидаються без знаку Христа, без знаку молитви, то це атеїсти або звірі. А загалом віруючий християн, він робить знак Христа, він молиться. Але час Великого посту – це коли маємо молитися безперервно. Тобто молитися навіть тілом постячи. І маємо переглянути відношення до самих себе. Говорить Євангелія від Матея: «Обмий обличчя, не штукатурся, щоб не показувати іншим, тільки Богові, як ти постиш». А отже, піст і час Великого посту – це в першу чергу намагатися думати більше про Бога, про свою несмертельну душу, бо все інше – це таке проходяще, таке сіре, таке безбарвне, попіл.